12-річний спортсмен зі Старої Синяви Віталій Ткачук за віковою категорією «молодший кадет» у забігу на 1000 метрів фінішував першим. Хлопець каже, на районних змаганнях бігає зі старшими від себе атлетами, тому сьогодні йому не було важко. Конкуренції, говорить Віталій, йому склав найближчий переслідувач на дистанції його земляк Микола Наконечний. Легко бігти зі своїми роками і показувати добрі результати. Також зі мною приїхав із Старої Синяви Коля Наконечний. То він прибіг другий, то він теж показує досить добрі результати. На обласний чемпіонат з кросу приїхали не з усіх районів, каже президент Федерації легкої атлетики Хмельницької області Олександр Прокопов. Старти, як ми проводимо сьогодні, вони дуже важливі, тому що це є підготовкою до основних змагань, до чемпіонатів України. Кількістю учасників ми, в принципі, не дуже задоволені, бувало і більше. Головний суддя чемпіонату Микола Балицький каже, учасників менше, ніж зазвичай, бо на те є причини. У кам'янчан, які демонструють високі результати в цьому виді спорту, завтра змагання. А кілька інших провідних спортсменів, говорить головний суддя, тиждень тому брали участь у командному чемпіонаті України з легкоатлетичного кросу. Ці змагання взагалі проводяться після чемпіонату України. В цьому році був командний чемпіонат. В Одесі проводився. Наша команда Хмельницької області зайняла перше місце. Це великий успіх. Вихованка Полонської спортивної школи Ангеліна Бондар в особистому заліку на чемпіонаті України з кросу була другою. Я бігла кілометр, це було 3:20, але це було з падінням. Звичайно, так трохи результат поганий. Друге місце. На обласному чемпіонаті Ангеліна мала ту ж дистанцію – 1000 метрів і була першою. Спортсменка каже, регіональні змагання зазвичай виграє. Якщо вважати обласні змагання, то останнє время так. А от на Українах не дуже часто, але стараюсь. 150 учасників 6 вікових груп долали дистанції відповідно до віку і статі – від 500 метрів до 5000. Світлана Поробок, Юрій Чорний. Новини Поділля. Центр.